Євробляхарі зупинили країну. Сьогодні ще не в кожному місті прокотилася хвиля протестів власників авто на євро-номерах. Спочатку вони вимагали прийняти закон, який би здешевив розмитнення машин за кордону. Тепер ті ж люди вимагають, аби президент його заветував. Власники авто на євро-номерах – не рідкість на українських дорогах. Сергій придбав машину в Європі за 1500 доларів. Аби її розмитнити, за новим законом потрібно витратити вдвічі більше грошей. В країні така автівка коштує десь приблизно 8 тисяч. От, в Європі, ви самі розумієте, дешевше. І в Європі просто такі автівки набагато новіші, набагато кращому стані. Тих, хто купує авто у Європі, чимало. Аби висловити невдоволення новим законодавчим змінам, водії авто на іноземних номерах провели масові акції по всій Україні та перекрили головні магістралі. Нагадаємо, Верховна Рада ще 8 листопада підтримала у другому читанні і в цілому законопроект 8487 про зниження вартості розмитнення автомобілів на євро-номерах. Також проголосували за законопроект 8488 про внесення змін до Митного кодексу України і деяких законодавчих актів щодо ввезення транспортних засобів на митну територію України. Водії вимагають повернути на доопрацювання нещодавно ухвалений законопроект та скасувати вартість розмитнення авто відповідно до його віку. Проголосувати за постанову, яка точно так же і звучить, вона зараз знаходиться в Верховній Раді, це 8487 і 8488 з буквочкою «П». Постанова. Постанова про скасування. І якщо вони приймуть цей закон такий, як вони хочуть прийняти, то не кожна людина може собі дозволити розплатити цю розтаможку, так як вони хочуть, щоб ми зробили. Ми просимо того, щоб це зробили більш доступне для кожної людини, а не такі, як там. Мітингувальники кажуть, що законопроекти були ухвалені без врахування думки громадськості. Крім того, в урядовий квартал учасники акції привезли спалену автівку голови громадської організації «Автоєвросила». Сам же Олег Ярошевич вважає поправки, зокрема врахування віку машини, абсолютно недолугими. За його словами, громадськість подавала у Верховну Раду 147 поправок по законопроектах. І 146 з них були відхилені. Вирішення законодавства з євро-номерами, воно могло вже закритися ще 2 роки тому. Закон, який би задовільнив людей, приніс би до бюджету мільярди гривень. І не потрібно було просити новий транш МВФ, а просто отримати ті ж самі 3 мільярди доларів, які від розмитнення. Якщо ж нардепи залишать без змін ці законопроекти, учасники акції заявили про план подальших дій. Нам потрібно буде підпис Парубія під законопроектами, і тоді ми маємо всі повноваження йти до президента і вимагати вето на ці законопроекти. Акції непокори відбулись у понад півсотні міст України. На Полтавщині до масового протесту долучились близько 200 людей. У найбільших містах області – Полтаві, Кременчуці, Лубнах – водії перекривали траси кожні 20 хвилин. У Запоріжжі ж водії на євробляхах перекрили трасу Харків-Сімферополь. До акції долучились близько 400 автомобілістів, які тримали в руках кольорові димові фаєри. Костянтин Мельников, Ірина Ніколенко, Євген Падерін. Новини «Правда тут».